Світлана Демкова, жителька Лисанівці Старосинявського району, набирає воду у криниці на власному подвір'ї. Зараз, каже, в колодязі вода ще є. Зараз сніг розтав, появилось трошки. Ну, пару місяців вона подінеться вже. Вода в сільських криницях почала зникати 5 років тому, говорить Світлана Демкова. Коли її колодязь міліє, воду бере за 300 метрів від своєї господи. Вон там в долині там постійно є вода, і це бетонами звідти возимо. Там криниця така, десь там постійно є вода. І бетонами звідти возимо, представте собі. Води для себе і господарських потреб, каже Світлана Васильівна, на добу треба 150 літрів. У мене 4 корови, кожній треба літрів з 20 за день коровам. Плюс свині, плюс самим треба до хати і постирати. Староста Лисанівців та сусідніх Панківців Григорій Брицький каже, і приватні криниці, і ті, що в громадському користуванні, не раз чистили, але намарно. У нас склалось критичне становище з забезпеченням населення питною водою. Голова Старосинявської селищної ради Віталій Здебський розповідає, у 2017 році депутати прийняли програму «Питна вода Старосинявського району», яка передбачає будівництво водогону. Виділили гроші з бюджету селищної ради та отримали кошти державної субвенції. Частину з них, приблизно 500 тисяч гривень, повернули державі, каже Віталій Здебський. Погодні умови нам не дали використати ці кошти, бо треба було робити пусконалажні роботи під час зимового періоду. Через це, каже очільник ОТГ, будівництво водогону торік пригальмувалося. Всі роботи планують завершити цього року. Ми маємо зробити пусконалажні роботи і ці всі 12 водогонів ввести в дію. Плюс це 2 скважини, які були побудовані в селах. Водогін пролягатиме через Лисанівці. У цьому селі, говорить староста Григорій Брицький, половину будівельних робіт здійснили. Вулицями проклали труби та чекають на водонапірну башту. Триває будівництво і в сусідніх Паньківцях, каже староста. Село Паньківці вже привезли 5-кубову, в понеділок мають переїхати монтувати і ставити башню водонапірну. По селі Паньківцях реконстрували 2 скважини. Голова селищної ради каже, будівництво водогону до кінця 2018 року планують завершити. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.